цілому громада суттєво змінилася, враховуючи з попереднього аудиту, який проводився навіть в 2020 році. От, в силу певних обставин, то, що в нас була якраз в той час локдаун оголошений в країні, ми його проводили дистанційно. І за цей час змінилося дуже багато обставин, змінилися функції повноваження. Однозначно перспективи є, однозначно зміни в позитивному плані є дуже великі там і так далі, але те, що це вимагає ще й дуже багато викликів, які стоять перед органом місцевого самоврядування, я думаю, що при певних підходах і при певній організації це абсолютно виконавче і це є достатньо механізмів, достатньо професіоналів в цьому органі місцевого самоврядування, які можуть досягнути позитивного результату. По результатам аудиту однозначно я буду рекомендувати видати новий сертифікат на трирічний цикл. На подальше буде оформлена одна невідповідність, вона не є суттєва, не є критичною, її треба буде усунути протягом певного періоду, який буде зазначений, і перевірка буде здійснена вже після відповідним чином підтвердження документації. Будуть надані певні рекомендації по розвитку, які будуть мати певний такий загальний характер. От. Але на сьогоднішній день те, що я побачив, той розвиток і те формування органу місцевого самоврядування, яке є, він однозначно направлений на позитив, однозначно є спроможні команди для того, щоб вирішити всі виклики, які перед вами стоять. Дякую за вашу увагу.